Так, Селя Е, шановні учасники вебінару, які дивляться у відеозаписі, я хочу. Розповісти вам сьогодні про марафон, який у нас вже відбувається з 20 червня у Кримсько-Татарській Вікіпедії. Мене звати Мар'яна Сеньків, Я є доценткою кафедри туризму Національного університету Львівська політехніка, а також є членкинею громадської організації Вікімедія Україна, яка якраз організовує цей марафон. Сьогоднішня онлайн зустріч здебільшого про цей марафон, про правила і принципи Вікіпедії, загалом і кримсько татарської Вікіпедії, зокрема, далі я хотіла б, користуючись можливістю, привітати вас з сьогоднішнім святом. Сьогодні у нас День кримсько-татарського прапора. Це дуже символічно, що саме сьогодні відбувається цей вебінар. Як на мене, вважаю, що цей прапор є особливим символом нашої спільної боротьби за свободу. Далі, ось короткий план. На наступну годину, що ми будемо, про що будемо говорити в основному я. А, перше це коротко про сам марафон у кримсько-татарській Вікіпедії. А, друге це невеличке знайомство зі мною. А, третє це як працює Вікіпедія, зокрема, кримсько-татарською мовою її основні правила. А, Практичні поради, які я дам вам для написання статей у татарській Вікіпедії. Ну і, звісно, запитання. Якщо вони виникатимуть у вас, пізніше ви можете мені написати або написати Оленці Вінсент, яка теж постійно на зв'язку, так, і вона зможе вам допомогти, так само як і я. Так. Я буду рухатись далі. Отже, це вже другий онлайн марафон з наповнення кримськотатарського мовного розділу Вікіпедії, який організовує громадська організація Вікімедія Україна. Перший такий марафон відбувся в 2021 році. Тоді було створено близько 300 статей кримсько-татарської мови на найважливіші теми. Інтернет, Орман, що означає ліс, з'явилася стаття про кримсько-татарську музику, про Агатангела Кримського і Фріду Кало. Ну і, звичайно, багато інших важливих статей на важливі теми. До цієї кампанії долучилися 15 волонтерів, дописувачів, які отримали сувеніри пізніше від громадської організації Вікімедія Україна. І як показали результати цього марафону, він дійсно дав поштовх розвитку кримсько-татарської вікіпедії. на той час я зауважу, що в моїй презентації є досить багато гіперпосилань оцих таких підкреслених. Активних посилань пізніше, коли ви отримаєте. Я думаю, зареєстрованим учасникам ми надішлемо посилання на цю презентацію, ви зможете переглянути більше, наприклад, про ці результати з минулого марафону, які є описані детально в блозі Вікімедіа Україна. Стосовно того, про що ці марафони, чому вони важливі, насправді Кримсько-татарська Вікіпедія вже більше 16 років функціонує і завдяки якраз таки ідеї вільних знань, яка притаманна Вікіпедії загалом, тобто всім мовним розділом, ця Вікіпедія сприяє популяризації кримсько-татарської мови і культури. Ну і, звичайно, це дуже актуально, особливо зараз, тому що ми в стані війни, і ворог окупував наші території, і кримськотарська мова зараз під загрозою зникнення. Про це говорить ЮНЕСКО. Зокрема, і саме тому дуже важливо максимально долати оці прогалини, які поки що, на жаль, існують ще. Кримсько-татарській Вікіпедії, тобто є теми, які висвітлені або недостатньо, або взагалі не висвітлені. І це важливі теми, наприклад, теми, які стосуються культурної спадщини кримських татар, теми історії і так далі. Тобто, все це в ідеалі має бути і воно має сприяти популяризації їхньої мови та культури. Я до слова долучаюсь до оргкомітету цього марафону вперше, і мені дуже це цінно і дуже приємно бути частиною цієї справи. Далі я пропонувала би вам відкрити ось ці дві сторінки важливі, вони дійсно важливі. Перша з них я вже собі попередньо відкрила, щоб не витрачати час, на відкриття. Так, отже, перша сторінка це е, в просторі Вікімедія України е, е, існує така сторінка. Е, на що я хочу тут звернути увагу? На те, е, що в основному е, цей марафон для тих, хто знає кримсько-татарську мову. Е, і е, люди, які знають добре кримсько-татарську мову, вони зможуть зробити найцінніший внесок. У цей марафон і загалом у кримсько татарську Вікіпедію. Але якщо ви не знаєте кримсько-татарської мови, ви також можете допомогти, зокрема, з поширенням інформації про цю Вікіпедію, про цей марафон. Можливо, хтось з ваших знайомих чи знайомих знайомих зацікавиться і захоче якось долучитись. Так само, якщо ви вже маєте досвід редагування Вікіпедії, ви є досвідченими, ви можете допомагати тим, хто тільки починають це робити, ви можете стати для них ментором. Ви можете створити статті в інших мовних розділах про кримських татар, їхню культуру, історію і так далі. І, ймовірно, хтось в майбутньому зможе перекласти на кримсько татарську мову цю вашу статтю. Є така ймовірність. І, звичайно, ви можете зробити пожертву на громадську організацію Вікімедія Україна з цільовим призначенням на кримсько татарську Вікіпедію та її розвиток. І тут також є електронна адреса Олени Вінцент, яка в нас є менеджеркою напряму підвищення участі. Можете до неї вже зараз звертатися з усіма питаннями. І друга сторінка, теж хочу на неї звернути увагу. Це власне сторінка марафону. Тут є чимало теж корисної інформації, зокрема про правила Вікіпедії, як починати створювати статті. Зараз я не буду на цьому акцентувати в мене трошки пізніше будуть розкриті ці моменти. Але я хочу звернути увагу на ось ці два списки, які тут є. Перший список це тисяча статей, які повинні бути у всіх мовних розділах Вікіпедії. А і другий список це 250 статей на кримсько-татарські і українські теми. Це дуже важливі списки, тому що саме з них ви можете обирати статті, які ви хочете або створити з нуля, або покращити. Тобто ті, які вже існують. Наголошу на тому, що для того, щоб взяти участь в марафоні, потрібно обирати саме з цих списків, а не писати щось з поза меж цих списків. Так, це важливо. А, так, на цьому наголосила. Так, повернусь до презентації. Стосовно знайомства, отже, я трішки вже знайома з результатами реєстрації на цей вебінар. Я знаю, що серед вас є люди, які мають середній рівень знання кримськотатарської мови, високий рівень. Це дуже цінно і, будь ласка, візьміть участь, спробуйте, ви можете зробити. Дуже цінний внесок у поширення вільних знань про кримських татар, їхню мову і культуру. Так само бачила є серед вас багато тих, хто, ну, відносно багато, так, є тих, хто знають на початковому рівні кримсько-татарську мову, ви теж можете багато чого зробити, про це я ще буду говорити пізніше. Стосовно. Стосовно вашої роботи з Вікіпедією, більшість з вас, на жаль, ще не пробували редагувати, але це дуже легко виправляється. От е зараз я буду вам розповідати трохи теорії е про те, що таке Вікіпедія, як вона функціонує, е які в неї базові правила. Зокрема, вони актуальні також і для Кримсько-Татарської Вікіпедії. Е і я трішки інформації про себе. Тут навела. Більше можна побачити, от натиснувши на сторінку Мар'яна Сеньків. Це я у Вікіпедії, це моя сторінка користувачки. Можна прочитати, там, які заходи, я, -заходи організовувала і, власне, чим я займаюся. У Вікіпедії і в Вікіпроєктах з 2021 року впроваджую освітню програму Вікіпедії е, в Львівській політехніці. Зокрема, працюю зі студентами і е, старшокласниками. Е, і дуже цінний для мене досвід був е, тепер. Е, я пройшла сертифіковану програму з кримсько-татарської мови початкового рівня в католицькому українському католицькому університеті під керівництвом викладачки Мамуріча Чабанової. Дуже талановитий, дуже чудовий і рекомендую також вам долучатись, тому що вони ці курси організовують регулярно. Так. Ну, Взагалі родом я з Львівщини, але дуже люблю кримсько-татарську культуру і мову і люблю Вікіпедію. І якось так дуже рада я, що вдалося поєднати ці дві любові в участі, в можливості долучитись до марафону в кримсько-татарській Вікіпедії. Так, тепер стосовно самої Вікіпедії, отже, це така платформа онлайнова, яка суттєво відрізняється від інших платформ, якими ми користуємося кожного дня. Вона не є, скажімо, путівником, вона не є словником чи паперовою енциклопедією, не є блогом. Так само не варто плутати Вікіпедію з іншими вікіпроєктами. Ви могли зустрічати десь. На просторах інтернету інформацію, з віки цитат, наприклад, чи бачити фото з вікісховища, читати про, скажімо, туристичні локації в якійсь країні у вікімандрах. Але це не є Вікіпедія, це інші вікіпроєкти. Вони також підтримуються фондом Вікімедія, але вони мають свої особливості. Свої правила, хоча є також дещо спільне, але в нас сьогодні фокус на кримськотатарській Вікіпедії саме. Вона дуже популярна. Ця Вікіпедія, цей сайт кожного дня його відвідують мільйони людей, і тільки в 23-му році тільки англомовна Вікіпедія отримала 92 мільярди переглядів. Це дуже багато. Можемо собі уявити у ті величезні масштаби переглядів в усіх мовних розділах, а їх є. Зараз я вам скажу їх є більше 300, 331 мова це багато. Це говорить про те, що Вікіпедія це багатомовна електронна енциклопедія. І я тут ще дала посилання на список усіх Вікіпедій, які зараз є. Актуальними, так? тобто ті, які розвиваються фактично. І серед них є кримсько-татарська на щастя. Вона також розвивається, попри певні труднощі. Вікіпедія це волонтерський проєкт, можливо, найбільший у світі. Про це треба пам'ятати. 25 мільйонів користувацьких редагувань на місяць це дуже багато, і все це робиться волонтерами. Стосовно розділу кримсько-татарською мовою. Ось він має такий код. Думаю, ви всі знаєте про нього: півмільйона переглядів на місяць приблизно близько 30 тисяч статей. Там є 20 тисяч зареєстрованих дописувачів, але лише 37 з них активні. Наприклад, протягом останнього місяця лише 37 були активними. І два адміністратори були. Тому ви бачите, так, який обсяг. В принципі, 30 тисяч статей це порівняно не так багато. Наприклад, україномовна Вікіпедія має мільйон і 300 тисяч статей, тобто набагато більше, але там і набагато більше активних дописувачів. А власне в кримсько Вікіпедії дуже мало цих активних дописувачів. Ви це бачите. Це статистика. І це сумна статистика. Хочеться, щоб ви зі своїми знаннями, зокрема кримсько-татарської мови, покращували цю статистику і пам'ятайте, що кожен ваш внесок, навіть мінімальний, він є цінним для кримсько-татарської вікіпедії. Тому що от всі ці статті, 300 тисяч статей, скажімо так, вони потребують. Реакції, фідбеку постійно, так тому що від в Вікіпедії постійно все змінюється. Тут немає чогось стабільного, ну, навіть якщо є, то недовго. І реагувати на ці зміни так? мають люди, а їх не вистачає. І в Кримсько-Татарській Вікіпедії оця нестача людей вона дуже відчувається. Тому, якщо у вас є можливість хоча б іноді робити хоча б мінімальний внесок, будь ласка, робіть це, це буде дуже цінно. Стосовно того, хто створює Вікіпедію, це, як я вже казала, волонтери, переважно аматори, хоча зустріч... зустрічаються винятки теж. Тобто є люди, там, скажімо, які мають наукові ступені, вчені звання і так далі. Вони, можливо, краще розбираються в якихось темах своїх, яким вони присвятили свою наукову діяльність. Але здебільшого пишуть все-таки аматори. І одне з базових правил навіть не правил, а ідей Вікіпедії це те, що її кожен може редагувати, всі можуть редагувати. Немає якогось централізованого плану тут. Тобто ніхто не може вказувати вам про що писати. Ви пишете про те, що вам цікаво, і те, що є важливим з вашої точки зору чи з точки зору інших людей. Немає офісу у Вікіпедії, керує тут спільнота волонтерів. І, будь ласка, не плутайте Вікіпедію з фондом Вікімедія. Це не комерційна організація, яка підтримує Вікіпедію і інші Вікіпроєкти, які я вже згадувала, але це не одне і те ж. Є такі основні чотири групи людей, які є користувачами Вікіпедії. До речі, пропоную вам переглянути ось ці відео, які були створені Вікімедія Україна. Дуже цікаві, вони короткі, але вони дуже інформативні. Скажімо, хто редагує Вікіпедію і перевіряє статті? Ось ця інформація вона якраз взята з цих відео. Або, наприклад, чи можна довіряти Вікіпедії і як вона підтримує якість і бореться з фейками. Отже, основні групи тих, хто редагує, це читачі самі, так вони можуть редагувати, навіть не будучи зареєстрованими. Зареєстровані користувачі. Це зазвичай відбувається. Так, зараз я... О. Це відбувається через 4 дні після реєстрації і 10 редагувань. Ви отримуєте статус автопідтвердженого користувача. І можете редагувати більше сторінок, зокрема, тих, які є частково захищеними. Наприклад, не незареєстровані користувачі, їх редагувати не можуть. Ви можете завантажувати різні файли, наприклад, до вікісховища, не тільки фото, це можуть бути аудіо, відеофайли. Ви можете перейменовувати сторінки. Тобто, це те, що вам дає реєстрація у Вікіпедії, і це те, що ми рекомендуємо. Є група людей, які називаються патрульними. Вони досвідчені, вони перевіряють нові статті і зміни, які є в наявних статтях. Можливо, ви помічали, коли ви відкриваєте якусь статтю в Вікіпедії, там зверху написано, наприклад, 40 змін очікують на підтвердження так? чи на перевірку. От якраз патрульні вони займаються перевіркою цих змін, і якщо вони відповідають правилам ці зміни, так то вони мають можливість поставити позначку, яка означатиме, що ці зміни вже перевірені, можна йти далі. Є ще група людей, які є адміністраторами. От я згадувала, в Кримськотатарській Вікіпедії є два активних адміністратори. Це люди вже з розширеними технічними правами, вони можуть вилучати статті, можуть блокувати порушників, і вони обираються шляхом публічного голосування. Всі рішення в Вікіпедії приймаються консенсусом спільноти. І от часто я зустрічаю такі критичні думки. Коментарі про те, що е, в Вікіпедії багато помилок, е, чи там, е, що, що це взагалі таке, як можна було таке написати. Е, якщо ви таке бачите, якщо ви дійсно бачите помилки, на жаль, є статті е, менш популярні, і в, до них е, прикуто менше уваги. Е, мається на увазі зі сторони вікіспільноти. Таке може бути. Якщо ви таке бачите, ви можете виправити ці помилки і зробити дуже добру справу. Звичайно, що статті популярні, вони отримують більше уваги, і там вже ці помилки зустрічаються набагато рідше, якщо взагалі зустрічаються. Ось. Тому, будь ласка, не ставтеся до Вікіпедії аж так, аж так насторожено і аж так негативно. Все тут можна виправити, все тут зберігається, кожна сторінка має свою історію. Ви можете зайти, подивитися, хто що коли сюди додавав, ви можете самі додати. Ну, тобто, це не є щось таке аж. Неможливий, так? Як дехто собі уявляє. Принаймні з тих людей, з якими я спілкувалася, багато хто е, уявляє собі редагування Вікіпедії як щось нереальне або щось дуже складне. Це не так. І е, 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 так, структура Вікіпедії. Стосовно мовних розділів, я вже сказала, їх є 300, навіть більше. Вони мають спільні правила, але різний вміст. І дуже цікаво, що в Вікіпедії статті поділяються, точніше мовні розділи поділяються не за країнами, а за мовами. Так? Тому правильніше, напевно, казати не українська Вікіпедія, так? а україномовна Вікіпедія, скажімо. І... Що в них є спільного, так? По-перше, всі вони є вільними енциклопедіями, оці всі мовні розділи. Вони всі користуються вікі-розміткою або візуальним редагуванням. Це два основні способи, як можна створювати або редагувати статті в Вікіпедії. Про них теж ще згадаю трошки пізніше. Ключові правила подібні, так? тобто нейтральність, авторське право і так далі. Але, тим не менш, ці мовні розділи вони розвиваються по-своєму. По-перше, кожний мовний розділ має своїх дописувачів, а в них є своя культура поведінки. Вони по різному ставляться до новачків. Хтось вимогливіше, хтось не так вимогливо. Десь переважає увага до якості статей, десь переважає увага до кількості. Різний консенсус консенс спільноти. Тобто є такі статті, які є дуже спірними, наприклад, щодо їхнього найменування. Ось, або стосовно їхньої значимості. Але кожна стаття має е, окремо статтю обговорення, і там, там оцей консенсус можна досягти, так? тобто згоду е, спільноти е, можна досягти через обговорення. Е, навіть якщо здається на початку, що це неможливо. Е, ну, і, звичайно, ці мовні розділи вони відрізняються за структурою і оформленням. Стиль тексту, форматування і так далі. Тепер дуже коротко стосовно правил. Коротко, тому що про ці правила можна говорити дуже багато, наводити різні приклади. Ось ви можете бачити 5 базових правил Вікіпедії: це нейтральна точка зору, надійні джерела, авторські права, перевірність і значеність. Я почну зі значимості. Відразу зауважу, що тут внизу є гіперпосилання. Перейшовши на нього, ви зможете прочитати більше про це, про цей даний аспект, про це, про це правило. Для того, щоб ваша тема, так, яка вас цікавить, існувала у Вікіпедії, вона має бути досить істотно висвітлена в авторитетних джерелах. І вона повинна задовольняти критерії для окремої статті чи списку. Тобто є критерії значимості, скажімо, до статей про е, якихось видатних особистостей. Так? Є окремі критерії до, скажімо, якихось явищ або процесів. Тобто е, всі ці критерії значимості вони е, відрізняються в залежності від е, тематики. І на це треба звертати увагу. Це дуже важливо, тому що неприємно, коли ти пишеш про щось, так, публікуєш статтю, а потім її чи одразу вилучають. І проблема може бути якраз в тому, що ця тема просто не висвітлена в незалежних надійних джерелах. Треба пам'ятати, що... Вікіпедія вона побудована на джерелах, це дуже важливо. Якщо е, тема не висвітлена, то вона, скоріше за все, не може бути представлена у Вікіпедії, принаймні станом на е, от, е, цей період, коли вона ще не висвітлена. Як, якщо це зміниться, звичайно, ви можете про це написати у Вікіпедії. Е, другий важливий принцип це перевірність. Е, все, що є у Вікіпедії, це Має бути можливість все це перевірити, і ви це маєте забезпечити, якщо ви пишете статтю. Чи це якісь факти, чи це якісь ідеї, припущення, якщо вони вже опубліковані кимось, якимось поважним видавцем, так, то ви можете це використовувати в своїй статті. Тобто критерієм тут. Є саме перевірність. Тобто, ви додаєте джерело, ви натискаєте на це джерело, і е, ви бачите, що тут якраз йдеться про те, що ви використали у своїй статті у Вікіпедії. І так само інша людина, яка читає вашу статтю, вона також має мати можливість перевірити те, що ви тут пишете. Тобто, це не має бути якась ваша власна ідея. Так, яку ви ніде не опублікували, про яку ви просто пишете, тому що вам хочеться про це писати, тому що, чи, можливо, це вам просто цікаво. Так не може бути. Тобто, все, все має бути перевірним. За, звичайно, джерелами, наявними джерелами в статті. Так, тут трішечки повторення. Якщо чогось немає в зовнішніх джерелах, то про це не варто писати. Про себе не варто писати, бо тут нейтральність дуже складно забезпечити. Так, знову ж таки, даю вам посилання на деякі відео і сторінки, наприклад, значущість у Вікіпедії, про що можна створити статтю. І чи можна про себе писати, відразу скажу, що не бажано. Також можна почитати про конфлікт інтересів у Вікіпедії, взагалі, конфлікту інтересів у Вікіпедії бажано уникати. Стосовно перекладу, можна перекладати з інших мовних розділів, і це дуже важливо для нас в межах цього марафону. Але також ми маємо вказувати джерело, джерело, з якого було взято дану інформацію. Я маю на увазі в тому мовному розділі, з якого ви перекладаєте. Взагалі, Вікіпедія надає перевагу вже опублікованому перекладу, так? тому е якщо ви самі перекладаєте з якихось іншомовних джерел, е це е не так вітається, як скажімо, переклад з вже існуючої статті у Вікіпедії. Ну, Скажімо так, е тут е існує рівень довіри між різними мовними розділами Вікіпедії. І це добре насправді. Авторські права не можна копіювати захищені авторським правом матеріали, та, в принципі, взагалі в Вікіпедії нічого не можна копіювати, дослівно, скажімо так, дослівно це передавати. Все ж таки, треба своїми словами цей текст переказувати, звичайно, посилаючись на джерела. Тут, скажімо, якщо ми говоримо про вікісховища, наприклад, ви хочете, щоб ваша стаття у Вікіпедії була з скажімо, якимись фотографіями, так? Тобто ви вважаєте, що вони допомагають краще висвітлити зміст вашої статті. Є два шляхи: ви можете самі завантажити фотографії до вікісховища. Це кращий спосіб. Тоді... Ну, мається на увазі свої власні фотографії, так? Тоді немає точно порушення авторських прав. А інша справа, коли ви намагаєтесь завантажити туди фото, які належать комусь іншому, тоді ви маєте мати дозвіл на, від цієї людини на от завантаження туди цих фотографій. Це трішки складна процедура, ну, відносно складна. Тобто там просто треба. Щоб ця людина дала письмову згоду на використання її фотографій вами. Так? Але це можливо, так? Тобто це також працює. Якщо вам дуже. У мене були такі випадки, коли я писала, скажімо, статтю про палац балів неподалік від мого рідного села. то... Фотографій в мене власних, на жаль, на той час не було, але мені дуже хотілося висвітлити ем, дуже хотілося продемонструвати, як виглядає цей палац в сучасних умовах. І я звернулася е, до е, хлопця, який живе е, в цьому селі, де знаходиться цей палац балів, так, І він... Е, дав мені дозвіл на використання його власних фотографій, на завантаження їх до вікісховища, а потім вже використання цих фотографій в самій статті про палац балів. Ось, Тобто це е, така трішки ускладнена процедура, але можлива. Е, треба пам'ятати, що якщо в статтях немає джерел, то вони, скоріш за все, будуть швидко видалені. А, так. Найкращими джерелами є паперові енциклопедії, переписані своїми словами, фахові видання, ЗМІ з доброю репутацією. А, так. Не лякайтеся, якщо хтось зі спільноти, звіки спільноти намагається вас щось уточнити, так, чи намагається вам щось пояснити. Це навпаки дуже добре. А, я з таким часто стикалася і дуже вдячна тим людям, які мені пояснювали. Це зазвичай адміністратори Вікіпедії або патрульні, які намагаються пояснити, що от так робити не можна, краще так робити. Ем, так, ну, авторитетними є також інші енциклопедії, книги, рецензовані наукові статті. А от персональні сайти і блоги, і соцмережі, так, вони не вважаються авторитетними в Вікіпедії. Хоча я досить часто бачила посилання в статтях на, скажімо, сторінки у Фейсбуці, на певних людей. Ну, це відбувається тоді, коли, коли не вистачає інформації про цю людину, так? тобто важко знайти про неї більше інформації і додають посилання на її, скажімо, сторінки в соцмережах чи одну сторінку в соцмережах. Таке можливо, але щоб ви розуміли, це, це, не є, це не вважається авторитетним для Вікіпедії. Не має бути упередженості. Знову ж таки, якщо створюється стаття про якусь організацію чи компанію, так, то використовувати лише ресурси, чи лише вебсайти цієї організації чи цієї компанії неправильно мають бути має бути критика, так? Відповідно, мають бути. І інші джерела в цій статті розкриті. Текст має бути написаний власноруч, не скопійований. Мало хто знає, але Вікіпедія має свою систему перевірки статей на плагіат. Оригінальні теорії, не опубліковані раніше, не підходять теж. Це те, про що я вже говорила. І пам'ятайте про те, що ви можете використовувати. Те, що написано чи створено у Вікіпедії, навіть з комерційною метою. Але е, тут все поширюється згідно ліцензії Creative Commons Attribution Share Alike License. Так, це, це означає, що ви маєте вказувати авторство того, хто це зробив, написав, е, додав це фото. Ви маєте також вказувати посилання на Вікіпедію чи цей Вікіпроєкт. Ось, тобто це дуже важливі речі, про них треба пам'ятати, не ігнорувати їх. Джерело має бути опублікованим, інтерв'ю або неопублікований сімейний архів не можуть бути джерелами для Вікіпедії. Так. Тепер стосовно ще Кримсько-Татарського. Джерел, я маю на увазі джерел кримсько-татарською мовою. Якщо ви пишете кримсько-татарську вікіпедію, то краще використовуйте джерела саме цією мовою. Так, але якщо вам не вистачає джерел саме кримсько-татарською мовою, тоді можна спробувати використати джерела іншими мовами. Але, звичайно, Правильніше додавати джерела саме цією мовою. Взагалі, в статтях в Вікіпедії є кілька видів посилань. Перший вид посилання це джерела, це основні фактично джерела, на які спирається стаття, наприклад, монографії це примітки, які автоматично проставляються у тексті статті. Так, і посилання це дотичні до вашої теми ресурси. Буде чудово, коли ви, якщо ви пишете статтю в Кримськотатарській Вікіпедії, буде чудово, якщо ви хоча б од, один з цих видів посилань е, напишете. Це буде чудово. Звичайно, ви можете всі, всі три е, робити так, е, види посилань, якщо у вас є ці посилання. От. Але е, навіть одного виду буде достатньо. Для того, щоб ваша стаття існувала. А, так, далі про нейтральність. А, отже, знову ж таки, це про цей конфлікт інтересів, якого слід уникати, і якось е, потрібно, щоб у Вікіпедії були представлені е, всі існуючі точки зору. І вона тоді надасть перевагу. Е, Тій точці зору, яка представлена в найбільшій кількості джерел, тобто мається на увазі надійних джерел, так. Тобто тут все кількісно вимірюється. Якщо е, там є якесь спірне питання, наприклад, питання щодо того, коли там народився е, якийсь е, від, відомий, е, відома людина, так, то, е, звичайно, можуть бути різні версії в різних джерелах щодо цього. От. Але Вікіпедія буде схилятися до тої точки зору, яка представлена в більшій кількості джерел. Е, треба уникати натяків. Звичайно, на, е, якісь, е, на якусь підтримку, так, скажімо, більшу підтримку якоїсь представленої точки зору, і е, не варто показувати, що ви вважаєте її єдино правильною. Е, про себе я вже казала, про рідних, про. Суперників, викладачів і керівників. Е, ну, я б я б не рекомендувала писати, тому що тут нейтральність дуже складно забезпечити. Е, стосовно реєстрації у Вікіпедії, це дуже важливо в межах нашого марафону. Е, е, якщо вам простіше зареєструватися в україномовній Вікіпедії, зробіть е, це означатиме автоматичну реєстрацію і в кримсько-татарському розділі. Система тут проста, тобто вам потрібно зайти у Вікіпедію, натиснути на Створити обліковий запис і там просто уже слідувати тим крокам, які вимагає цей алгоритм від вас. А, так. Ось е, я тут ще додала кілька переваг, чому все таки варто реєструватися в Вікіпедії і не боятися це робити. Е, і в рамках нашого марафону це обов'язково, тому що в нас не передбачено додавання шаблону учасника до статей. Взагалі, Вікіпедія оперує шаблонами різними тематичними шаблонами. І... Е, Тут у нас немає таких шаблонів, тобто ми будемо відслідковувати е, внесок ваш саме за е, вашим обліковим записом. Тому дуже важливо його мати, е, щоб ми могли цей внесок відслідкувати і оцінити. Е, так. Е, стосовно імен, е, не обирайте провокативних образливих імен, е, оманливих, так. Ви можете будь-яке ім'я обрати, не обов'язково справжнє ім'я, але уникайте оцих провокативних, образливих, оманливих, рекламних імен. Так? Ну і, звичайно, не, не дозволено використовувати один обліковий запис групою людей. А, так. Тепер стосовно того, як взагалі починається створення статті у Вікіпедії, спочатку. Ви в пошуку вводите те, що вас цікавить. Тобто те, про що ви думаєте, теоретично вже мала би бути стаття, або вона має бути, на вашу думку, так? якщо її ще немає. Якщо її ще немає, то Вікіпедія підкаже вам, що її можна створити. Ну, Наприклад, візьмемо, відкриємо, М -м, зараз я тут маю декілька. Сторінок, ось це, наприклад, є кримсько татарська Вікіпедія. Ось я в пошуку можу щось ввести. Наприклад, так, те, що мене цікавить, наприклад, мене цікавить, чи є стаття релігія так, у Кримсько-татарській Вікіпедії. І я пробую шукати в пошуку. Так, бачу, що є, вона дуже коротка, так, але вона існує. А ось, наприклад, Танрі, якщо я не помиляюся, це Бог. От я спробую, ну, зрештою, я вже бачу, що такої статті немає, бо вона виділена тут, бачите, червоним кольором. Але я все-таки покажу, що через пошук теж можна виявляти такі статті. От, є танрі. Так, е якщо я натисну на це, то е я почну відразу створювати е цю статтю. Е ось. Так це відбувається, якщо мова йде про е пошук, так, пошук чогось, е що вас цікавить, е про що ви хотіли б е знати, чи воно вже є представлено так, у Вікіпедії, чи ще немає. Е е так. Зараз я. Ой, перепрошую. Так. Так, тут я ще навела вам. В Вікіпедії існує сторінка, яка називається Довідка створення нової статті. Це такий алгоритм, що потрібно, з чого потрібно починати, як рухатись. Я думаю, вам це буде теж корисно. По-перше, ви маєте починати з джерел, коли ви створюєте статтю, чи вони є, чи вони є авторитетними. Далі ви пам'ятаєте, що ви не переписуєте текст, так, ви його змінюєте, ви не порушуєте авторські права. Стосовно перекладу, навіть якщо ви самі виконуєте переклад з якогось джерела. Іншомовного, так, все одно ви не можете дослівно його е, цитувати, ви маєте його змінювати. І так само ну, виняток є лише переклад статті з іншого мовного розділу Вікіпедії. Тут це здебільшого дозволено, хоча я б теж е, змінювала текст. Е, так. Далі ви маєте переконатися, що ваша стаття є значимою, що вона відповідає критеріям, про які я раніше говорила, про те, що такої статті ще не існує, бо якщо така стаття існує, то ви не зможете її створити знову, і що вона взагалі заслуговує так, на окрему статтю. Це потрібно теж переконатися в цьому. Ось так виглядає головна сторінка кримсько-татарського мовного розділу Вікіпедії Баш сайфі. В принципі, інтерфейс тут такий, як і в усіх інших мовних розділах. Тобто є панель інструментів ось тут збоку. Так, бачите. Є також. Скажімо, якась новинна інформація, інформація про, наприклад, зображення дня. Тут, до речі, теж цікава ситуація. Тут для того, щоб це зображення було підписано кримсько-татарською мовою, потрібно заходити і редагувати шаблон цього. Цього знімка, так, ем, яке кожного дня е, інше. Е, тобто, якщо ви, я, наприклад, пробувала таке робити, е, бо мені боляче бачити, скажімо, російську мову під цими фотографіями. Я, якщо, ви, якщо вам це теж болить, ви можете теж спробувати. Це не є аж так складно. Е, так, стосовно цього, я трішки тут навела вам термінів, які зустрічаються на сторінках Кримсько-Татарської Вікіпедії. От, тут не дуже добре видно, бо я зробила скріншот, але я, звичайно, можу перейти на цю головну сторінку, хоча, можливо, я зараз не буду цього робити. Якщо ви раніше вже редагували статті в Вікіпедії, взагалі, так, наприклад, в україномовній Вікіпедії, то вам, в принципі, цей інтерфейс буде знайомий, і ви вже навіть не знаючи кримсько-татарської мови дуже добре, так? тобто, навіть, там, скажімо, не знаючи усіх термінів, ви вже будете знати, де, що і як. От. Але якщо ви не редагували раніше зовсім, так? то вам потрібно буде трошки часу, щоб звикнути до цього інтерфейсу. І е, я тут зробила такий міні-словник, трошки переклала Термінів, які дуже часто зустрічаються в Вікіпедії на її сторінках, в тому числі на головній сторінці, і на сторінках е, е, статей різних, так, е, про які ми пишемо, які ми пишемо. Е, ну, наприклад, е, музакирє – це обговорення. Це те, про що я згадувала, ось якщо ми відкриємо, Так, зараз. А, якщо ми відкриємо. Ну, нехай навіть цю статтю, так, статтю нашого марафону. Ось тут зверху ви бачите є музакирі. Це, власне, є сторінка обговорення, там можна. Спілкуватися з іншими редакторами щодо можливостей покращення цієї статті, так, або якихось конкретних пропозицій, що, що тут мало би бути, чого немає. Так. Дуже поширені теж такі терміни, як візуальне редагування і редагування коду. Ось на кожній сторінці Вікіпедії вони є. От, наприклад, <свісно> Візуальне редагування це Денштір, а редагування коду це кодуніденштір. Я відразу хочу вибачитись перед знавцями кримськотатарської мови, якщо я щось неправильно читаю, бо я на початковому рівні лише знаю і. ну, якби... Ми розглядали в межах нашого курсу багато побутових тем, так а от Вікіпедія це вже дещо інше, це багато різних термінів, так, з якими я не стикалася, коли вивчала, коли власне, брала участь в курсі вивчення кримсько-татарської мови. Тому не судіть мене дуже строго, Постарайтесь зрозуміти. Наприклад, налаштування це сазламалар. Що ще? Е, вхід це кириш. Е, так, вихід це чи А, е, Джерела це едеб'ят, е, примітки, е, іхтар. Тобто, ви пам'ятаєте, так, що є джерела, є примітки, так, є посилання. Це три, види, три різні види джерел у статтях. І от вони теж, звичайно, Мають свій переклад і в Кримсько-татарській Вікіпедії. Так, далі. Стосовно цього я сказала. Таких термінів, звичайно, є набагато більше, я лише деякі вибрала. Стосовно структури статті, взагалі в Вікіпедії, і так само в кримсько татарській Вікіпедії, ось ви можете бачити, вона має. Окремі розділи, вона має вступну частину, яку ми називаємо преамбулою. Розділи можуть мати певні підрозділи в загальності від тих тверджень, які ви наводите. В оцих квадратних дужках зверху, ви бачите, це є примітки, так, які потім винесені в окремий список. Можна додавати розділ дивитись також, це коли ваша стаття має щось. Дотичне до іншої статті, яка вже існує у Вікіпедії, ви можете дати сюди посилання внутрішнє так, на цю статтю, Внутрішнє, тому що ця стаття є у Вікіпедії. Так, джерела це зазвичай якісь такі базові, базові книги, енциклопедії, де можна знайти інформацію не тільки про те, про що йдеться в цій статті, а й значно більше. Також і дотичного до цієї теми. Ну і посилання, так, які можуть безпосередньо мати стосунок до вашої теми. Наприклад, це може бути якийсь сайт організації, бібліотеки, університету і так далі. І категорії. Дуже важлива остання складова це категорії. Вони дозволяють групувати статті за певними ознаками. Далі, ну і, будь ласка, в Кримсько-татарській Вікіпедії звертайте увагу на преамбулу, оцей вступ, так, який є базовим і який не тільки в Кримсько-татарській Вікіпедії, а взагалі в Вікіпедії переважно саме його і читають. Тому на нього треба акцентувати найбільше уваги, і дуже важливо правильно його написати. І так само я тут подаю вам посилання на сторінку Вікіпедія стиль. Якщо вам цікаво е, дізнатись більше, е, е, який стиль у Вікіпедії у Вікіпедійних статей, е, можете знайти там цю інформацію. Так е, далі я хотіла вам показати кілька прикладів статей з Кримської з Кримськлітарської е, Вікіпедії. Які викликають, звичайно, запитання. Наприклад, стаття про відомого режисера Ахтема Сейтаблаєва. Так? Думаю, всі про нього чули. Про нього стаття у Вікіпедії Кримськотатарській є, але ви бачите на цьому скріншоті вона дуже маленька. Тобто оця преамбула, оця, оця вступна частина, вона надзвичайно коротка. І, на жаль, така проблема оцих дуже коротких преамбул характерна для Кримсько-татарської Вікіпедії особливо. Якщо ви маєте можливість дописати хоча б цю преамбулу, так, то зробіть це. В преамбулі ми подаємо базову інформацію дуже важливу, яка, власне. Показує нам значимість, наприклад, якщо це людина, так, то чому ця людина заслуговує на статтю у Вікіпедії? Бо не кожен заслуговує на статтю у Вікіпедії. Так? Але ця людина заслуговує і ми вказуємо, чому чому саме? Так само ми вказуємо дату народження цієї людини, місце народження. ну... І так само інший приклад я тут ще навела про Азовське море, яке також має статтю у Вікіпедії кримсько-татарській, але немає джерел, тобто зовсім немає джерел. Якщо ви можете додати хоча б якісь джерела, і, відповідно, можете додати ще інформацію додаткову до цієї статті, тоді, будь ласка, зробіть це, це також буде цінний внесок не тільки в цей марафон, а взагалі в Кримсько-татарську Вікіпедію. Ну, Давайте ми ще трішки відкриємо, от, трішки поговоримо ще про цю статтю про Ахтема. Я би хотіла ну, бачимо, що є картка, так? картка це ось це, так? це така, такий шаблон, який часто використовується в Вікіпедії саме у вступній частині. Картка – це... Так, збірка така, так, таких коротких е, даних про цю людину, тобто, де вона народилася, коли саме народилася, хто вона за професією, хто вона за національністю і так далі. Тобто картка є, це це, це добре, так? але ми бачимо, що е, е, стаття є дійсно дуже короткою. З, з приміток ми бачимо лише одну примітку, е, трішки дивно оформлено. Отже, що можна зробити в даному випадку, я тут е, трошки підготувалася, і я, е, от, дивіться, ми можемо подивитись е, мінімум, який ми можемо зробити зараз, так, ми можемо подивитися е, іншу мовну версію цієї статті, наприклад, українську. так, От я відкриваю українську версію. От, до речі, ті зміни, про які я казала, так, які патрульні перевіряють. Я бачу, що тут преамбула краще написана, так? тут є хоча б якась інформація, ну, така детальніша, скажімо. І я можу щось взяти звідси, так? і, переклавши, додати до статті кримсько-татарською мовою. І я це зробила. У мене просто час обмежений, я не маю можливості зараз все перекладати і додавати. але... Я просто покажу, як це можна робити. От, Наприклад, я собі переклала цю частинку, яка стосується народження цієї людини, так, і власне, місця народження, дати народження, і кримсько-татарською як звучить його ім'я, прізвище та по батькові. До речі, в кримсько-татарській мові це воно вживається. На позначення по-батькові, так, але для чоловіків. Я от просто скопіюю і, так, де вона? От. Бачите, я можу редагувати Деніштір, це візуальне редагування, і кодуні Деніштір це редагування коду. Я зараз візьму собі звичайне візуальне редагування. Як на мене, воно простіше. Для новачків, можливо, вже для досвідчених користувачів редагування коду краще, але мені от. Більше зараз підходить саме візуальне редагування. Візуальне це означає, що ви бачите статтю так, як вона і виглядає у Вікіпедії. Тому що, якщо ви візьмете редагування коду, там вигляд буде дещо інший. це така своєрідна мова програмування. Але тут також є попередній перегляд. Прев'ю. От Змінюючи код, ви можете також бачити, як це відображається на візуальному е е вигляді цієї статті. І я е хочу, от, наприклад, ось тут додати е у душках, от цю інформацію. Тут вже є інформація про те, що він відомий, е е е кримськотатарський режисер, так? йдеться про е фільм е Хайтарма. Так, і, власне, це дуже добре, але треба додати хоча б, треба взагалі більше додати інформації, але я додам хоча б інформацію про його дату народження, місце народження. Ось, просто щоб вам показати, що це насправді не так складно. Я тут можу забрати болт. Ось. Так, і, в принципі, в принципі, все стається, що я тут можу. М -м -м так, ага, я ще хотіла звернути вашу увагу. Дивіться, ну, можна додавати внутрішні гіперпосилання, наприклад, на роки, так, от є 1972 рік, я можу додати посилання на цей рік, так, тому що. В Вікіпедії так прийнято додавати гіперпосилання на руки. я хочу звернути вашу увагу на місяці. Якщо ви користуєтесь. ну, Звичайно, якщо ви дуже добре знаєте кримськотатарську мову, то у вас проблем з цим не виникне, з перекладом місяців саме. Але якщо ви знаєте так, як я не дуже добре, то. Ви можете не одразу зрозуміти, що тут щось не так. Тому я кажу вам: звертайте увагу на переклад місяців. Бо, наприклад, ось тут написано грудень як так? Ну, Зрозуміло, що це йде з російської мови. Так? В кримськотатарській мові місяці мають свої унікальні, дуже гарні назви, от, наприклад, тут. Цей місяць перекладається як Араліхаїнин. Так? Тобто, це знову ж таки той самий грудень, якщо я не помиляюсь, але от, дійсно кримсько-татарською мовою правильно, так як має бути. На це треба звертати увагу, це часто зустрічається і в цій картці так, я теж можу це змінити, але не зараз. В принципі, я можу зберегти це. А, uh, так. это uh лино? -huh. Так, ось тут, коли ви в процесі збереження змін, які ви додали, так ви можете їх описувати. Наприклад, ви можете написати, що саме ви додали до статті, і тоді адміністраторам буде легше розібратися з вашим редагуванням. Так, ну буде зрозуміліше, так, що ви змінили в цій статті, і це швидше. Це прискорить процес перевірки вашої статті. Так, добре, звідси я поки що вийду. Так, повернусь до презентації. Так, про місяці сказала. До речі, ця стаття про Ахтема Сейтаблаєва взята зі списку оцих 250 статей на кримськотатарські та українські теми важливі. Так? Тобто ви теж можете її покращувати, бо вона якраз таки з цього списку, якщо ви хочете взяти участь в марафоні. Так, далі я хочу ще трішечки про ці списки сказати. Отже, їх є два. Перший список це тисяча статей, які повинні бути у всіх мовних розділах. Я десь тут його відкривала. Ось він цей список. Бачите, тут є різні різні категорії статей. Наприклад, о, Дін, я сьогодні вже шукала статтю про релігію. Так, бачите, це в нас категорія релігії і є різні релігійні поняття, релігії, так, що вам цікаво. От червоний колір він означає, що статті ще немає. Взагалі створено кримськотатарською мається на увазі. Але оці плюсики навпроти інших мовних розділів, так, вони означають, що в цих мовних розділах така стаття існує уже. І фактично, ви можете, це вже я забігаючи наперед про переклад, ви можете обрати для себе найкращу версію мовного розділу. Цієї статті мається на увазі найкращу версію. Тобто, де, в якому умовному розділі вона написана найкраще з того і перекладати. Зараз я ще про автопереклад скажу, а це є номер у вікіданих для того чи іншого поняття. Там теж є коротка така довідка про це явище чи, чи, чи цю людину. Так? Ось. І це, це перший список, і ми маємо ще другий список. Це оці 250 статей, пов'язаних з Україною, Кримом, кримськотатарською культурою, традиціями, історичними персоналіями. До речі, цей список ми збільшили цього року. У 2021 році він був меншим, якщо я не помиляюся, було 100 статей. Зараз вже 250, можливо, навіть більше трохи. А, так, а, Ви можете покращувати статті споза меж цих списків, але не в межах цього марафону. Uh, і пам'ятайте про те, що навіть мінімальний внесок, навіть от просто виправлення помилок чи додавання якоїсь uh, короткої інформації до преамбули, буде дуже цінним. Uh, так. Для вас, uh, як учасника, учасниці цього марафону, і uh, для Кримкотарської Вікіпедії, звичайно. Uh, так. Ось він, цей другий список. Я, до речі, долучалась до його наповнення. в... В межах роботи нашого оргкомітету разом з нашими представниками також кримських татар. Вони нам допомагали теж правильно перекладати назви цих статей на кримсько-татарську мову. Ось. І бачите, принцип той самий. Так, тобто є різні мовні розділи, плюси означають, що ці статті є створені. Так. Червоний колір в першій колонці означає, що кримсько-татарською мовою такої статті не існує. Поки що. І я продемонструю вам зараз, як виглядає автопереклад статті у Кримсько-Татарській Вікіпедії. Отже, я собі візьму історію. Ось, таріх – це історія. І я візьму собі ось, скажімо, 10-й номер це в нас, от, якщо ми відкриємо україномовну версію цієї статті, це стаття про повернення кримських татар із депортації. Так, зараз я можу перейти в от, так, перепрошую. Е, у внесок, так, у внесок. Так, мені тут не дуже зручно. Так, зараз якось бо це от. Так, внесок, переклади. Так, внесок, переклади. Я зайшла сюди. Так. Е я обираю новий переклад. Е я перекладатиму, скажімо, з української мови так, цю статтю. Тому я обираю українську мову спочатку і шукаю її так, як вона називається, так, українською мовою. Повернення. Кримських татар із депортації. Так. І в мене тут вже налаштовано кримсько-татарську, так, тобто я перекладатиму е, цю статтю з української на кримсько-татарську мову. Е, переклад буде латинською абеткою. Я натискаю почати переклад. Так. Ось. І е, фактично я можу додавати переклад усіх цих е, розділів, так абзаців і так далі. Е, ви можете обирати для себе, так е, чи ви перекладаєте на, скажімо, лише вступ. Це вже буде цінно. Тобто ви не мусите перекладати всю статтю. Якщо ви перекладете хоча б її вступну частину, яка, як я вже казала, є дуже важливою, то це вже буде цінно. Звичайно, ось такий текст, його треба ще вичитувати. Він не є ідеальним, хоча непоганим. Зараз я ще повернусь до презентації. На основі власного досвіду і на основі спілкування з знавцями кримсько-татарської мови я зробила певні висновки щодо цього перекладача, і я про них скажу. Тобто, вже після того, як ви перечитаєте це все, вичитаєте, виправите помилки, ви можете натискати опублікувати. І таким чином ця стаття вже буде написана. Перекладена так з української на кримськотатарську. Тобто це дуже швидкий спосіб створення статті у кримськотатарській Вікіпедії. Так, добре, зараз Так, ще кілька слів про створення. Отже, статтю можна створити самостійно на основі джерел і за допомогою цього інструменту перекладу, про який я щойно говорила і який показувала. Переклад відбувається на латинську абетку кримсько-татарської мови. Але переглядати створені статті в Кримсько-татарській Вікіпедії можна і в кириличному варіанті, так, от навіть якщо просто відкрити наш марафон, так. То ось тут, якщо ми натиснемо, ми можемо побачити також і кириличний варіант. Можливо, комусь так зручніше. Добре, далі. Перед тим, як ви починаєте переклад, будь ласка, зайдіть в налаштування, зокрема в розділ бета у вас, і перевірте, чи у вас налаштовано автопереклад. От Якщо ми візьмемо кримськотатарську вікіпедію, отут, якщо ми натиснемо ні, бета візьмемо бета. Тут, де Ісселер, тут у нас є переклади. А от якщо ми візьмемо бета, то вам треба перевірити, щоб отут стояла галочка біля функції налаштування максимально бета-функції у саме цій WikiPaiD. Якщо ця галочка стоїть, то це означає, що у вас не буде виникати проблем з автоперекладачем. Так, добре. Це я сказала. Так, тепер стосовно деяких особливостей і порад цього автоперекладу на кримсько-татарську мову. Е, якість, як я вже казала, на основі власного досвіду, на основі порад наших знавців кримсько-татарської мови, можу сказати, що досить хороша, непогана, скажімо, але треба все одно вичитувати перед тим, як ви натискаєте кнопку Publish. Е, звичайно, бажано перефразовувати текст. Це, це дуже вітається у Вікіпедії, навіть якщо це переклад з самої Вікіпедії, просто з іншого мовного розділу. Е, хочу зауважити, що переклад назв статей часто помилковий. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Е, можете користуватися оцими списками, тому що там е, і я, і інші члени оргкомітету долучалися до е, редагування цих назв е, саме кримсько-татарською мовою. Тобто ви можете на них покладатися, Але якщо ви, скажімо, дуже добре знаєте кримськотатарську, і ви бачите там помилку, яку ми зробили, так ви можете її теж виправити. Отже, для перекладу краще обирати ті статті, які написані добре іншими мовами. Так? Тобто це може бути стаття англійською мовою, е, німецькою чи якоюсь іншою. Так? Але е, вона має бути доброю насправді. Тобто часто такі добрі статті вони мають таку біля себе е, е, жовту зірочку. Так? Вона означає, що це дійсно хороша стаття. Е, я вже казала, не обов'язково все перекладати, можна перекласти лише преамбулу, це вже буде добре. Е, Стосовно використання статей турецької азербайджанської мовами, вони є спорідненими з кримськотатарською, дуже схожими. То е, такий висновок ми зробили, що ними краще користуватися у випадку певних слів або словосполучень, але не всього тексту статті, тому що дуже важко відрізнити переклад. Так, ну, Звичайно, люди, які дуже добре знають мову, вони, ну, скажімо так, побачать ці відмінності. Ті, хто не так добре знають, вони, для них це може бути складністю, так, тому що вони дійсно є дуже схожими і дуже часто навіть важко побачити відмінності між цими версіями. Тому ними можна користуватися, звичайно. Але не отак масштабно, так, не так глобально. Знову ж таки, це суб'єктивна думка, це не означає, що це абсолютно правда. Можливо, ви не погодитесь з цим. Це власні такі уявлення. Також я склала список деяких онлайн-словників кримсько татарської мови, які я вам рекомендую використовувати навіть тим, хто дуже добре знає кримсько татарську мову. Це переважно словники, де можна перекласти щось коротке, або якесь слово, або словосполучення, або коротеньке речення. Я не буду зараз відкривати сайти їхні, але я їх тут подаю. Ну, наприклад, перший словник Лугат. На жаль, там відсутня українська мова, от, але є кримсько-татарська. Так само інша версія, оцей анаюрт Лугат, теж, на жаль, не має української мови поки що, але він, як кажуть знавці кримсько-татарської мови, непоганий в плані транслітерації. Наприклад, з латинки на кирилицю чи навпаки. І оцей останній перекладач Glossbe Translation Translate, він непоганий, як на мене, я сама ним особисто користуюся. Йому можна довіряти, але не на 100%, звичайно. Треба ще перевіряти його переклад. Ну і варто зауважити, що всім відомий Google-перекладач досі немає кримськотарської мови, що для мене є дуже дивним. А, так. Далі я хочу вам показати ось такий посилання на сайт і скріншот з мобільної версії цього сайту, бо, на жаль, він доступний лише через VPN, принаймні в Україні. так. А... А в мене на е, комп'ютері немає vpn а я дивилася з мобільного телефона. Е, це також порада від наших е, представників кримськотатарської спільноти, які є в складі Оргкомітету. Е, вони радять цей сайт е, дуже добре, що він має е, YouTube канал. Де, в принципі, навіть будучи в Україні, я можу вільно дивитись. Так? Тобто, якщо на сайт мені трошки складніше зайти, треба VPN вмикати, а youtube канал я можу дивитися вільно. Чим він хороший? Він хороший тим, що там є чимало інформації кримсько-татарською мовою про культурну спадщину, про історію, про е, самих кримських татар, про видатних людей, скажімо. І От, як приклад е, хотіла показати, е, є такий кримськотатарський співак, відомий е, Февзі Білялов. Е, я от тут, здається, відкрила е, відеоролик якраз з цього сайту е, Хирим Татарлар, е, де йдеться про нього. Тобто цей відеоролик присвячений його життю і його творчості. До речі, цей співак кримськотатарський є в наших списках, так? Тобто про нього поки що немає статті кримсько-татарською мовою, її треба створити. І ви можете теоретично, якщо ви знаєте кримсько-татарську мову, ви можете користуватися цими відеороликами. чи в даному випадку цим відеороликом, якщо мова йде про цього співака, і запозичувати звідти інформацію. Звичайно, не копіювати детально, так? але от, просто довідуватися про цю людину якісь важливі речі. Так? Тому що ці відеоролики вони короткі, досить, але вони інформативні. Я вімкну просто як приклад, трішки, нехай воно. Відобразиться, ви побачите, скільки там є цікавої інформації про цю людину, яку можна використати в статті у Вікіпедії, додавши, звичайно, посилання на цей відеоролик. Тобто, в принципі, можна додавати посилання у Вікіпедії на YouTube канал. От. Jaurompaa saumaa voi, amanospojan on taka voi. Ei piden kieristeen jankoi denkeli, eihin naruta voi. Ei piden kieristeen jankoi denkeli, Так, ось, я не буду до кінця прослуховувати. Тобто, ви бачите, тут також є субтитри кримсько-татарської мови. Це теж дуже цінно. Це може трішки полегшити роботу з написання самого тексту. І я от зараз хочу теж останній вже приклад показати, як можна створити статтю, скажімо, не перекладаючи з вже якогось існуючого мовного, якоїсь існуючої мовної версії цієї статті, так? А от, власне, наприклад, на основі тої інформації, яка є в цьому відеоролику, або на основі якогось іншого джерела, чи кількох джерел, так, інформації, ми можемо. Перейти на оцей наш список. Ось, зараз я його знайду. Так, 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 він у нас тут. Так. Трішки повільно працює інтернет чомусь. Ось, Зараз я знайду цю людину, Вона в нас... бачите, в нас тут дуже гарний такий поділ є тематичний. Тобто в нас є теми, присвячені історії, в нас є теми, присвячені географії, військовій справі, символіці, політв'язням. Науці. І в нас є так само, скажімо, окремо музика і театр. От я зараз якраз шукаю музику і театр. Ось, є. І от є цей Февзі-Білялов, про якого поки що немає статті кримсько-татарською мовою. Я просто натискаю на оце червоне посилання, так, і, в принципі, починаю створювати про нього статтю. Я підготувала собі наперед. Невеличкий текст, який я хотіла би додати про нього оцю преамбулу, так? Ось. Частково ця інформація є з цього відеоролика, який я вам щойно показувала. От, я собі скопіюю і е додам сюди. Так. Треба трішки попрацювати з е, самим текстовим редактором. Ви можете просто відкрити якусь хорошу готову статтю в, Крим... в кримсько татарській Вікіпедії, так і, як приклад, оформлювати так, як вона оформлена. Ось. Е, так, отже, е, тут є інформація про те, коли він народився, де він народився, так. Є інформація про те, що він відомий кримсько-татарський співак, його е, титули. Так, тобто він є і народним артистом України, і народним артистом, точніше, був так, Узбекистану. Е, і так само йдеться про те, що він був художнім керівником оцього ансамблю е, народного танцю кримських татар Хай е, хайт, хайтарма, е Тобто для преамбули цього буде достатньо, в принципі, так е, е, годиться. Е, що ми можемо ще зробити, так, от маючи такий невеличкий текст, ми можемо додавати внутрішні посилання, так, щоб людина, яка читає, нехай навіть цю коротеньку статтю, могла натискати на інші. Ці посилання і переходити на інші статті, які пов'язані з цією людиною. Ну, наприклад, я думаю, людина, яка читає про цього співака, їй точно буде цікаво про цей ансамбль. Так? Зараз ми перевіримо, чи існує вже в Кримсько-татарській Вікіпедії стаття, але мені здається, тут має бути інша буква, тут має бути Q. Ось так. Якщо я не помиляюсь. Е, і ми зараз спробуємо знайти, е, перевірити, принаймні, так, чи є е, в Кримсько-Татарській Вікіпедії стаття про цей ансамбль. Так. Є. Бачимо, є кайтарма ансамбль. Так, ми вибираємо, і фактично, ми вже створили одне е, внутрішнє посилання. На дійсно важливий аспект життя цієї людини. Так? Тобто, якщо вона була керівником художнім цього ансамблю, то звичайно що це важлива частина його життя, цього співака, ми можемо також і інші, скажімо, роки, як я вже казала, роки теж можна, навіть не те, що можна, а варто додавати через гіперпосилання. Зверніть увагу, що я в місяці також переклала правильно, тобто не з російської абетки, а саме кримсько-татарською мовою. І ось тут, де пише «Кхирим», це означає кримсько-татарська мова, теж можна додати гіперпосилання. Ми шукаємо татар тілі», так? тобто кримсько кримськотатарська мова. Тобто ми шукаємо якомога більше зв'язків цього тексту з тим текстом, який вже є опублікований десь у Вікіпедії і який пов'язаний з ним. Це підвищує цінність цього тексту. Так, Ми можемо додати, в принципі, картку, Попробувати, принаймні, додати картку, Оцю, яку я вже вам показувала, як приклад, так, Ахтема, режисера. так? Як це робиться? У зараз, мене зараз не буде достатньо часу заповнити всю цю картку, але я просто покажу вам, як це можна зробити через додавання шаблону. Тобто ми можемо отут натиснути Вставити, і в нас є темплейт, і ми шукаємо шаблон «Людина». От я Помітила, що цей шаблон, не всі шаблони в Кримсько-Татарській Вікіпедії є робочими. Так? Тобто не всі можна додавати, але от саме оцей шаблон людина кіши, він, як на мене, працює. Ось, Я його додаю, і от є, мені відкривається список всього, що я можу заповнити про цю людину. Так? Ну, Принаймні, я можу додати його ім'я. Тут не дуже зручно, я, можливо, собі створю копію, щоб я могла швидше додати. Нейм, наприклад. Так, тут, бачите, тут є перемішано трішки і англійська, і кримсько-татарська. Наприклад, Dogum Tarhit це, якщо я не помиляюсь, коли він народився, ну, я можу принаймні додати рік, так? Знову ж таки, через внутрішнє посилання. Ось, зараз я підгляну, отже, 32-й і помер в 99-му, от, додаю. Олунтаріхі здається здається дата смерті, якщо не помиляюсь. Знову ж таки, користуючись тими словниками, про які я вам говорила, які показувала, ви можете собі перекласти невідомі вам поняття. Ну, наприклад, до Ганєрі це здається місце. Народження і так само місце смерті. І так далі. Тобто є інф. Тут можна додати інформації, в принципі, багато і про сім'ю цієї людини, і про її діяльність. Можна додати фотографію, але я, я сьогодні, готуючись до цього вебінару, усвідомила, що на вікісховищі немає. Під вільною ліцензією завантажено фото саме цієї особистості. Є фото завантажене через інструмент добропорядного використання. Це трошки інший спосіб завантаження фотографій. Це коли у вас немає вільної версії, можна так завантажувати, але тоді, я так розумію, треба це робити окремо. Тобто для україномовної версії, там от ми можемо відкрити в принципі, українською. Статтю про нього. Е, так, Тобто бачимо, що стаття про нього, е, фотографія є, але тут написано, що вона додана через добропорядне використання. І коли я копіюю назву файлу, а так мало би бути, так, я мала би в цю картку, отут, де написано зображення, так, я мала би просто додати е, посилання на цей е, файл, на фотографію. так, і автоматично мала би отримати е, е, фото. Але бачите, фото немає. Це, скоріш за все, пов'язано з тим, що е, це фото, яке є в україномовній версії, воно не під вільною ліцензією. І я дивилась також, здається, вікісховище сховища е, загалом, так, то там не було фотографій, на жаль. Ось, тобто картка зараз виглядає бідно, але це просто як приклад, е, як можна. Це робити, і оці всі пункти можна заповнювати. Чим більше ви заповните, тим краще. Так, далі пам'ятаємо про джерела, тобто ми не можемо без джерел щось писати у Вікіпедії. Пропоную відразу створити окремий розділ іхтар, тобто примітки. Так. Це в нас. Будуть примітки тут відображатись. Е, і нам, е, ну, давайте я просто покажу, як можна додати. Я м, додам посилання на цей відеоролик, який ми використовували, який ми дивились і слухали, так. Е, я візьму це через е, оце е, цитування. Базове бейзик. Мушу відзначити, що додавання джерел в Кримсько-Датарській Вікіпедії трішки відрізняється від додавання джерел в україномовній Вікіпедії. Це для мене було таким відкриттям, але, в принципі, тут не так вже й складно. Тобто я можу додати сюди посилання на цей відеоролик. Ось. Я можу змінити текст, так, який тут відображається, бо текст, ну, який я можу дати текст, я можу дати текст назву цього відеоролика, про кого він, про що він додаю сюди, але слідкую за тим, щоб збереглося в мене саме посилання, щоб воно було активним. Ось. Здається, так. Е, і, в принципі, все. Поки що цього буде достатньо. Ось, у мене, бачите, відобразилася така одиничка в квадратних дужках, Це означає, що одну примітку я вже додала. Е, до речі, оця картка вона зазвичай є вище, вона є саме в вступній частині. Е, і все. Що ще я можу зробити? Ага, я ще хотіла би. Повернутися до презентації, бо я вже забула про те, що вона в мене є. Це я якраз демонструвала вам започаткування статті. Які шаблони я використовувала чи які можна використовувати. Шаблон людина, так, кіши, і можна також оцей шаблон цитування використовувати, або можна, так як я додала простіше, не через шаблон джерело. Додавати джерела якомога більше додавати внутрішні посилання на вже існуючі статті. Це важливо. Чи може так бути, що вашу статтю вилучать? Давайте я спробую тут зберегти. Нехай буде. Ось. Щось вийшло. Звичайно, що це треба ще редагувати, покращувати. Е, так, стосовно того, чи може таке бути, що вашу статтю вилучать. Так, може бути, але треба пам'ятати, що ваша стаття не зникає зовсім з Вікіпедії. Вона є, просто вона є видимою значно вущому колу людей. І, е, е, в принципі, е, ви можете там бачити. Хто з адміністраторів її вилучив, там є ім'я цієї людини, ну, нікнейм мається на увазі. До цієї людини можна написати, можна попитати, чому так, що я можу змінити і так далі. Можливо, є шанс цю статтю відновити. Таке буває, що статті, які вже вилучені, але вони відновлюються. Треба пам'ятати, що Вікіпедія це колаборація, тобто це співпраця. Тут, в принципі, всі ну, в ідеалі мали б бути зацікавлені в тому, щоб стаття існувала, і тому вони допомагають. Люди, які більше знають, допомагають тим, хто знає менше поки що. Є такий інструмент історія змін у Вікіпедії. В Кримськотатарській це звучить як Деніштіруф та таріхі». я, здається, вже показувала його. А, ось і ну, тобто не варто боятись, так? Точно не варто боятись, навіть якщо ви щось зробите не так, нічого страшного вам допоможуть це виправити, навіть якщо це вилучить, все одно це не означає, що вашу статтю втрачено назавжди. Її можна буде ще відновити, якщо ви просто будете дотримуватися правил і, зокрема, технічно правильно оформлювати теж статті. Я сподіваюся, що ви отримали якусь корисну інформацію з цього всього, що я розповідала і показувала. І сподіваюся, що у вас будуть запитання. Ви можете писати, мені можете писати на e-mail, можете писати в соцмережах. Також Оленці, Вінсент, можете писати іншим нашим організаторам, таким як Антон Процюк, наприклад. Так і, власне, дуже дякую, що ви додивились це відео. Я сподіваюся, ви його додивились. І вже знаєте більше про цей марафон, про Кримську татарську вікіпедію і про те, як тут можна створювати статті. Як ви побачили, це не завжди так складно, як можна собі уявити на початку. А, ось і а, так. Що ще. Угу. Боюся щось пропустити. Хочу побажати вам удачі, Огурлар Ол Хочу побажати вам натхнення і сміливості, не боятися. І робити е, цін, цінний внесок у кримсько-татарську Вікіпедію, особливо якщо ви е, людина, яка знає кримсько-татарську мову. Е, здається, все. Я дуже тобі дякую за вебінар.